Злодія, який спеціалізувався на квартирних крадіжках шляхом вільного доступу, викрили тернопільські міліціонери. Забули зачинити вхідні двері свого помешкання і позбулися грошей, мобільних телефонів та інших цінних речей. Така неприємність спіткала не одну кременецьку сім'ю. Про факти крадіжок потерпілі повідомили працівників місцевого райвідділу міліції. За словами начальника Кременецького райвідділу міліції Василя Крайника, останнім часом до правоохоронців почали надходити заяви від жителів райцентру про крадіжки з їхніх квартир. Заявники скаржилися, що вночі невідомий проникає до помешкань і виносить звідти майно. Спільне в усіх зверненнях – безпечність господарів, які забували на ніч замикати вхідні двері. Міліціонери дійшли висновку, що до вчинення крадіжок може бути причетна одна і та ж сама особа. І не помилилися. За деякий час оперативники вийшли на слід квартирного злодія. Ним виявився 31-річний уродженець села Жолоби. Протиправним чоловік займається не вперше. За майнові злочини неодноразово відбував покарання у місцях позбавлення волі. Лише півроку тому звільнився з в'язниці, де провів 5 років за незаконне заволодіння транспортним засобом. Після ізоляції повернутися в рідне село не поспішав. Подався у Крим в гості до знайомого, з яким потоваришувався у в'язниці. Та на півострові довго не затримався. Після анексії Криму Російською Федерацією змушений був повернутися на Кременеччину. Злодійське ремесло знову згадалося. Як з'ясувалося під час досудового розслідування, підозрюваний вночі ходив під'їздами багатоповерхівок і шукав незамкнені двері. Удача не раз посміхалася злодіїві. З однієї квартири викрав 3 мобільних телефони, з іншої виніс ноутбук та понад 3500 гривень. Щоправда, були випадки, коли господарі прокидалися і заставали злодія, так би мовити, на гарячому. Та це не лякало підозрюваного. Він брав усе цінне і хутко втікав з чужої квартири. Крадені речі тут же збував, а гроші витрачав на власні потреби. Наразі підозрюваний арештований. Йому інкримінують частину 3 статті 185 та частину 1 статті 186 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.